Як вберегтися на воді? Тільки від початку літа в Україні потонула сотня відпочивальників. Спека жене людей на пляжі, які геть не облаштовані для купання і де немає рятувальників. Тож у Дніпрі ДСНСники вирішили нагадати людям правила поведінки на воді та влаштували на міському пляжі навчання з порятунку потопельників. Дивіться уважно, це може знадобитися будь-якої миті. Скажите, у вас кружится голова? Да. Подышите, пожалуйста, да, только не ручки. Сильно. Да, только не сильно. Давайте, ручки свои. Вам холодно? Да. Сейчас воду прикрою. Відчув себе зле під час купання, наковтався води і ледь не пішов на дно. Це легенда, за якою врятували Віктора. Хлопець працює в Держслужбі з надзвичайних ситуацій. Утім, сьогодні виступає в ролі актора і грає потопельника, аби його колеги змогли вдосконалити свої навички та вміння під час порятунку людини на воді. Я не потеряв сознання. 15 минут пробовал в воде. Перевернули на бок для того, чтобы спровоцировать рвоту для выведения воды из желудка и легких. После померили давление, проверили температуру, укрыли для избежания переохлаждения. З води Віктора діставав його колега Євген. Рятувальникові вистачило менше ніж 3 хвилини, аби витягти людину, що тоне за 5 метрів від берега. Каже, в цій справі важлива і швидкість, і вміння заспокоїти потопельника. Інакше в паніці потягне на дно. Обливати його з іншої сторони. Ззаду підпливати, хватати його під підборіддя рукою, лягати на спину і пливти. На одному з центральних пляжів Дніпра сьогодні тренувалося за 50 ДСНСників. Сценаріїв розробили 3. Першим біля берега врятували Віктора. До другого потопельника помчали катером. Пливти довелося на середину річки до відпочивальника, який переоцінив свої сили під час купання. Кожного врятованого на березі передавали медикам. Ми оказуємо допомогу до госпітальну, зігріваємо, даємо теплу воду. І якщо нема потреби, ми можемо відпустити хворого додому. А от роль третього потопельника, який не вижив, відвели манекену. Його шукали вже з водолазами, аби ті вправлялися в техніці дихання і роботі в складних підводних умовах. Один такий спеціаліст може працювати щонайбільше 2 години. Саме настільки передбачено кисню в балоні. Фахівці кажуть, щоб дістати людину живою, мають 7 хвилин. Далі ж вірогідність врятувати відпочивальника мінімальна. Сложність в тому, що сильне течення і відсутствие видимості. Ця видимость ноль не з-за того, що там темно, а з-за того, що вода грязна. ДСНСники кажуть, такі навчання в літній період обов'язково проводять декілька разів через різке збільшення кількості потопельників. Вже на сьогодні ми маємо в цьому році по нашій області 21 випадок нещастий на воді, з яких 19 чоловік загинулося. Серед них також є діти. Лише з 1 червня, з початку відкриття купального сезону, ми вже маємо в території області 8 випадків нещасних, мається на увазі загибелі, із них 2 дітей. За словами рятувальників, нещасні випадки найчастіше трапляються у відпочивальників у стані алкогольного сп'яніння та через тепловий удар. Тож радять не нехтувати правилами безпеки на воді. Юлія Любарчук, Ярослав Шейко, програма «Вікна СТБ».